робота. Так, сидимо в телефонах, книжки. Да. І книжки читаємо. Дивимося кіно. А ще що? Ну і все, лягаємо спати іноді. Я на пенсію працюю. На світло я постійно читаю електронну книжку. Пари пишу. А ще що? Нічого, спимо. Читаю, йогою займаюся. У нас світло не відключають. У мене вдома не виключають світло. Ну, якщо є інтернет, то, звичайно, слухаємо якісь повідомлення, дивимося якісь цікаві речі. А так, взагалі, чим можна зайнятися? Книги читаємо біля вікна в день, якщо є можливість. Ну, а як вечір? А вечором, то свічка так. Ну, в общем, стараюся не губитися. От таким чином, дякую. Працюємо. А ви? Працюю. Вдень і вночі. Стараємо на роботі. Коли вихідні, то прибираємо. Спимо. Десь можемо сходити, так. Почнемо, поки включу, щоб готові дійсно. Сплю в основному. Як вам сказати, телефон листаю. Що ще можна? Читаю телеграм-канали, читаю новини. Більш нема чим зайнятися. З кицею граюся своєю. Читаю книжки, дивлюся фільми. Їмо свого. Я в інтернеті, тому що папа поставив безперебойник і в нас не припадає інтернет. Клас. Ось таке. То що, вишиваємо? Вишиваємо! Покажеш. На тренування ходимо. У нас є маленька дитина, вона нас розважає. В карти граємо. В основному працюємо. Граємо. А ще що? Спимо. Грубу топлю. Сплю. Ми на парах сидимо, коли світла немає. А ще да. Чим як вдома? Уборкою. Найкрасний час для уборки. Тайна, не бреши. Я не брешу. Я в Україні перший день сьогодні тільки приїхала, тому ще не знаю. У мене поки що світло було, голову помила, волоси вирівняла, все чітко. Що, віддихаємо. Ага, нічим. Спимо.